Саша – это… Большой ребенок. Фантазер, великий затейник. Больше таких не встречала в жизни. Щастить тим, хто уміє легко сприймати себе і оточуючих. Адже життя любить тих, хто любить життя. Спаринський член журі і активний учасник проведення багатьох дитячих музичних фестивалів. Мультики також один з улюблених жанрів Спаринського. Мало просто отримувати задоволення на дивані вдома з маленькими донечками. Набагато звичніше для Олександра – прийняти участь у створенні дива, аби малюки отримали ще один подарунок від чарівника гарного настрою. Спаринський активно співпрацює з мультиплікаторами України і не оминає увагою закордонні прем'єри. Час все-таки вимагає у сучасної естетики, сучасного показу, сучасного продукту по всіх галузях, тобто звук і малюнок, і естетика, і темперит, все це складові, що за ними нас оцінюють діти. І Спаринський батько, спаринський чоловік – такий самий непередбачуваний новатор, як спаринський творець. Усе має бути із вигадкою і на широку ногу. Недарма творчість Олександра орієнтована в більшості саме на дітей. Взагалі, великий дуже знаток Криму і любителі його. І тому кожен рік ми, так скажемо, десь на місяць їдемо в Крим. При цьому папа сам составляє план, папа сам строїть, а ми тільки підчиняємося. И после недели, так скажем, бесконечных вылазок по побережью, мы все уже утомились, мы уже не готовы воспринимать путешествие. Только наш папа готов всегда, поэтому мы слушаем лекцию, просим день отгула, и на следующее утро самый первый вопрос Маши, младшей Сашиной дочери. Папа, куда мы едем сегодня снова путешествовать? Он очень хорошо понимает своих детей, мне очень нравится, как он с ними общается, они ему очень доверяют, он для них большой друг. Они обе занимаются музыкой, обе прекрасно поют, младшая Маша даже у нас участвует в фотосессиях, она такая, так скажем, маленькая модель, супермодель. Саша есть, естественно, и какие-то свои маленькие слабости. Вот одна его слабость – это любовь к еде. Причем он любит поесть не просто поесть, он поесть очень вкусно и красиво. Насколько я понимаю, это от его отца Юрия Александровича, который издал даже несколько книг по кулинарии, был большим знатоком, и научил его. Он, например, умеет готовить такие прекрасные коктейли, как Bloody Mary или Grog. И всегда очень сердится, когда в ресторане подают этот напиток, не выполненный полностью по рецептуре. Он из нас из всех сделал гурманов. У нас есть кошечка Шила, из которой он тоже сделал гурманшу. Она у нас очень любит лакомиться сыром Рокфор, кушает маслины. И она за это ему, насколько я понимаю, очень благодарна и отвечает ему такой очень трогательной любов'ю. Двічі на рік Спаринський відправляється у гастрольне турне з театром «Міміріччі» в якості продюсера. Хіба може Олександр пропустити свято жартів і сміху у виконанні професійних жартівників? Ха-ха-ха!
Складається враження, що вік як такий взагалі обходить Олександра. В чому тут секрет? Чи можливо у віці після 50 зберегти в собі молодече бачення світу, свіжість відчуття, не розгубити жагу до життя? А якщо так, завдяки чому? Я глибоко переконаний, що всі ми родом із дитинства. Що якщо ти був дебілом, ти ним і залишишся. Я не веду про фізичні вади, я про культурні, про духовну складову. Кажуть, що з роками приходить мудрість. На мою думку, ця мудрість полягає в одному – не відмовляти собі у вічному пошуку нового. Як казав Сальватор Далі, не бійся досконалості, тобі не досягти її ніколи.